На сьогоднішнє судове засідання з'явились обвинувачений Ігор Слободян, його адвокат Роман Косюк та представники потерпілого. Сам Артур Ананьєв на засідання не з'явився. Один з його представників пояснив, зараз потерпілий служить в лавах Збройних сил України. На сьогоднішньому засіданні розглядали доказ до справи – відео з подій у Свято-Покровському храмі Хмельницького 2 квітня цього року. Адвокат Ігоря Слободяна Роман Косюк ставить достовірність цього відео під сумнів. Тому випадку, що нам дає прокурор, це взагалі ми бачимо якусь там відео, нарізку якихось відеоматеріалів, яка зовсім не пояснює обставин події, а тільки навпаки задає більше запитань, ніж відповідь. За таких обставин я як захисник заперечую проти долучення вказаних електронних документів до матеріалів провадження з вище наведених підстав. Адвокат просить викликати на допит судово-медичного експерта, що встановлював факт нанесення Артуру Ананьєву тілесних ушкоджень. Суддя Володимир Навроцький задовольняє клопотання захисника та переносить судове засідання на 21 грудня 11:30. Нагадаю, 2 квітня цього року під час богослужіння у ПЦМП в Свято-Покровському кафедральному соборі відбулась сутичка між колишнім військовослужбовцем і священником, після чого викликали поліцію та повідомили Службу безпеки України. В результаті того дня відбулися збори міської громади, на якій більшість проголосувала за перехід храму з УПЦМП до Православної церкви України. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.